Я якби наздогнала свою мрію, тому що раніше я не мала можливості, але тепер розумію, що того часу вже позаді більше, як попереду, і є вже вільний час, вже вийшла на пенсію, і тому я дуже задоволена. Я люблю малювати. Мрію у життя Людмила Галущинська почала втілювати, коли їй було за 60. 2 роки тому вона стала слухачкою курсу «Образотворче мистецтво і дизайн» в університеті 3-го віку. Відтоді, каже, малює при кожній слушній можливості. Над картиною «Соняшник», яку представила на експозиції студентів університету 3-го віку, працювала близько тижня. Використовувала олійні та акрилові фарби. І сонячні прекрасні квіти, і на фоні голубого неба, вони мені нагадують прапор нашої України, і дуже хочеться миру і спокою, щоб над нами завжди було мирне небо, і щоб у нас такий настрій був сонячний. Картину, вишиту сорочку для старшої онуки і подушечку для правнука в техніці нетканий гобелен представила на виставці Наталія Цимбалюк. Зокрема, на полотні зобразила клен мінеральним олівцем сангіною. Коли був ковід, займатися в приміщенні мене не могли. Тому ми займалися біля флага в тому парку гарному нашому. І клени там ростуть. Є малювання карандашом, графіка, от сангіна, є акварель, масло. Ну, все це потихеньку. Нам було розказано, і ми вчилися. На виставці представлено більше 30 робіт декоративного мистецтва, виконаних у різних техніках. До їх створення долучилися всі слухачі курсу «Образотворче мистецтво і дизайн», розповіла одна зі студенток Людмила Шкварська. Каже, подібні експозиції організовують не вперше. Головна мета – довести всім, що вчитись треба завжди, вчитись треба до кінця своїх днів. Вчити це здорово, це надихає, це допомагає триматися молодим триматися в будь-якому віці. Це задоволення. Поряд із мистецьким в університеті 3-го віку діють філологічний, театральний, технічний і спортивний напрямки. Загалом є більше 20 факультетів, розповів завідувач відділення денного цілодобового тимчасового перебування Хмельницького терцентру соцобслуговування, на базі якого працює заклад, Олександр Ковальчук. Каже, зараз триває набір слухачів. Послуга надається жителям міста Хмельницького, тобто це у нас прописка, реєстрація, довідка про внутрішню переселену особу і пенсійне посвідчення. За словами Олександра Ковальчука, розпочати навчання в університеті 3-го віку планують з середини вересня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.